роблю собі такий бутербродик, легенький філадельфію з хлібчиком, і зробила какао. Зараз вип'ю, бо маю на 11 годину їхати у район. Треба плаття гарно діти. У нас там відкривають, там у нас такий комплекс на другому поверсі у Неві. І, ну, приміщення на другому поверсі, там я роблю манікюри, таке, стрижуться, там такі, типа, ну, як сказати, такі знімають собі, хто хоче чим займатися. І зараз там відкривається дитячий магазин іграшок. Це знайомі мої відкривають і запросили мене на відкриття магазинчику. То я обов'язково підам. Ну як, це ж у районі, треба показати, підтримати їх, привітати. І ви знаєте, я завжди рада, що хтось пробує що в своєму житті. Чи це фізичний магазинчик і онлайн відкривати. Знаєте, це, ну, кожна людина якось думає жити, чимось заробляти. І ось вони собі відкрили такий. Мама не хоче зранку їсти, свекруха не хоче. Прийшлося мені самі, без компанії. Дітей відвезла вже до школи з тим ксероксом, слухайте, привезла, він не робить до школи. Ми вже і так вчителькою, і так, я вже подзвонила до нього, кажу, слухайте, не робить. А то там треба прочистити його, знову, коротше, якісь ошибки вдалити. То ми вже три рази це і ще ксерокс робив вже, але є ще полоси, ще треба чистити. То вже буде вчителька сама чистити. Там привезла, робить, тут привезла, не робить. Але я думаю, що ми сьогодні його вже налаштуємо, доб'ємо до кінця, його зробимо. Ви теж сідайте і смакуйте каву. Собі плаття зараз маю гладити, бо ж там будуть людей багато. Там знаю, що я маю прийти. Вчора дзвонили мої дівчата, знайомі. І моє, це, що робить мені макіяж постійно на фотосесії. Ангелінка теж каже, я теж хочу, коротше, треба якийсь мати, як то кажуть, товарний вигляд. Так само і мені треба сьогодні плаття одягнути, бо ж хочу бути гарна на представленні магазину. А мені то взагалі і треба у дитячий магазин, бо я завтра на хрестини не купила ніяку іграшку. Нічого не купила. Я так не знаю, якусь ляльку чи що, це дівчинка все одно підросте. І треба купити. Зараз я подивлюся, там нового багато дуже товару завезли. Це дуже гарний. У нас такий має бути новий магазинчик у Кельменцях. Люди відкривають. І зараз я цей. Куплю ще іграшку на хрестини. Це добре. Підемо купимо. І ще треба зайти в магазин. Наш жіночий б**ну під плаття купити. Таке. О, знов світла нема. Що це таке? Сьогодні знов би світла. Утюг нагріла. Бігом хоч шмурнути два рази, бо так і піду. От що я його тут нагріла? Світла нема. Піду помнята. От таке. Треба мати, як така, от на все щастя. Таке й моє. Може, хоч. О! Є, нема. Шо ж? А що це таке воно? Є, нема. Знову включилось. Це що сьогодні? Шо, чи це якісь перебої такі? Що це робиться таке, не знати. Ми новини не дивилися, не знаємо, що так. Це у нас виключається, що новини. Так. Це плаття я вже давно його не одягала. Купила, стояло. Давно його не одягала, зараз одягала. Ви знаєте, дівчата, навіть моїй мамі це плаття сподобалося. Воно таке середнє, бачите, така довжина. Мамі моя завжди каже довгеньке, щоб не було коротке. А це каже таке класне. Не знаю, що їй сподобалося. Дійсно, плаття гарне. Бачите, як скриває живіт, все скриває. Дуже класна моделька, така її можна і під кросовочки, і під сапожки, будь-під що це підходить. Це взагалі-то це турецька тканина, це не просто, це турецька тканина, двонитка. Гарна така, подивіться, яка тканина. Не просвічується нічого. Камінчики ці впаяні. Цю сукню я вже прала, вона в мене не нова, але хочу просто вам нагадати, де я брала в магазинчику, бо питають мене дівчатка, зараз іде весна, 8 березня, такий четвертний, бачите, рукавчик. Каміння впаяне, можу сказати, що нічого не відпадає, не відклеюється. Знизу прасувала, все добре, супер, якість бомбеза. Дівчатка, а це подивіться під сапоги, як воно гарно. Я зараз ось так і їду у Кельменці собі. Класно, правда, що мені ж самі сподобалося. Хочу сказати, що магазинчик цей, де я брала цю класну турецьку сукню, вже працює більше як 5 років. Є повернення, є обмін, все, знаєте. Але хочу сказати, що я брала цю в магазині, ніяких в мене проблем не було. Розмір підійшов один в один. І саме головне, що є великі розміри. Ви можете замовити як менший розмір, так і більший. Є всі розміри.
розмірі. Так що пишіть, дівчатка, замовляйте. Тут от ззаді, бачите, як на плечах вона ось так виглядає. І хочу сказати, що за моїм промокодом Оксана Школа, ось ця така бомбезна сукня, буде вам, прийде доставка безкоштовно. Замовляйте сукню, тому що це зараз 8 березня, щось таке. Нічого взагалі на ній нема лишню, гарна, елегантна і з безкоштовно. Таке сьогодні весняне пальтішко знайшла, його ще, це теж минулорічне, коротше, всі запаси свої витягнула, плаття, пальтішко і їду таки. Все, щасливої дороги. Коротше, я замовила, а Максимчик має саурбаті. Мені треба таких було класних дерев'яних ящичків. Я побачила, шукала давно. Це таке має бути як ящички і декор. Зараз Максимка складе, побачите, яке це класне. Мені це треба для одної теми. Я собі таке придумала і таке має бути. Максимка зараз складе, я вам покажу, як воно виглядає. Замовила через інтернет, прийшло гарно, в ящичку складжено. Боковинки, бачите, вже складжено, а дещо треба доскладати. Ви знаєте, я великі ящики бачила, такі маленькі не бачила, але я хочу вам показати, що я їх знайшла у інтернеті. Ящички для зберігання фруктів, овочів, такі як у магазині. Ви бачите, які вони класні, гарні, стильні? Вони йдуть у замочок. Один такий може бути, подивіться який, а один може бути такий. Це квадратний такий, бачите, і він собі, вони тут складаються у замочок. Ідуть один на один. Зберігання, це так як у місті, кладовка, що мало місця. Ви хочете і картоплю.